16 січня. Сьогодні згадуємо святого отця нашого пророка Малахію. Великий у милосерді своїм Бог посилав народові ізраїльському пророків, щоб вели непевних синів народу того до покаяння. Останнім з тих пророків був святий Малахія, родом з краю покоління Заволон. Він народився після повернення євреїв з вавилонської неволі і проповідував за 400 років до приходу Ісуса Христа. Слово «Малахія» означає «ангел Божий». Пророцтва святого Малахії записане в трьох главах. Дорогі в Христі, брати і сестри, і сьогодні Господь Бог промовляє до кожного з нас через сучасних пророків, через голос церкви, через наших ближніх. Нам важливо вміти дослухатися до голосу Господнього. Цього і кожному з нас бажаю.